Доброго дня, шановні учасники. Дякую, Галина. Отже, тема моєї презентації – це прозорість антимонопольного регулювання як основа чесної конкуренції. До мене вже спікери говорили про те, що основним трендом, одним з основних трендів роботи антимонопольного комітету є прозорість і передбачуваність. Так от, поговоримо зараз про прозорість. Хочеться почати з того, що це таке наше бачення, що означає прозорість – це погляд бізнесу. Звичайно, це не вичерпний такий перелік цієї прозорості. В першу чергу це відкритий діалог і готовність до виходу за межі комфорту. Тут йдеться мова про вихід за межі комфорту не тільки зі сторони відомства, а й зі сторони бізнесу. Також це, звичайно, очікування щодо належної доказової бази, використання економічного аналізу, про що також уже говорив сьогодні голова комітету і Марія тільки що. Звичайно, це чітка процедура розслідування у справах і реалізація права на захист. Також це розробка керівництв і роз'яснень, чого зараз дуже не вистачає, враховуючи достатньо декларативність формулювання статей чинного законодавства. Також можна відмітити, що бажаним є і об'єктивність у розробці нормативно-правових актів. Тобто тут також ми повертаємося до питання виходу за межі комфорту самого відомства і ініціювання відповідних змін у законодавстві. І також прозорість у реалізації вже тих успіхів антимонопольного комітету, які є за цей рік. Це застосування принципів визначення штрафів, які є розумність, недискримінаційність та пропорційність. Це відхід від виконання політичних замовлень і публікація всіх рішень, зміст та обсяг такої публікації. Далі коротко про успіхи антимонопольного комітету. Не буду повторюватись, всі вже знають, що було багато за цей рік зроблено. Це і концентрації, і публікація рішень, і рекомендаційні роз'яснення щодо штрафів. Варто особливу увагу відмітити, що відбувається дійсно діалог з бізнесом, діалог з громадськістю. Хто слідкує, майже кожного тижня антимонопольний комітет проводить різноманітні робочі групи, зустрічі, залучаються і професійні асоціації, і громадські обговорення. Дуже активно антимонопольний комітет себе реалізує у співпраці з громадською радою про антимонопольному комітеті України. Звичайно, це і ініціатива у зміні законодавства. Так, от, наприклад, остання ініціатива – це той же самий проект закону щодо внесення змін до процесуальної частини, який паралельно там і антимонопольний, і асоціація правників вже над цим працюють. Прозорість, так? От у нас про прозорість сказано в угоді про асоціацію. Тобто там говориться, що сторони визнають важливі застосування законодавства про захист конкуренції у прозорий, в першу чергу, далі своєчасний та недискримінаційний спосіб. Елементи угоди передбачають ці етапи такі прозорості, без яких, в принципі, не буде повної картини, це пазл прозорості. Також не буду повторюватись, про це вже все говорили. А тепер давайте подивимося з точки зору практикуючих юристів, бізнесу, чи працює прозорість насправді. Вона така, чи вона така? Зараз спробуємо подивитися. Отже, публікація рішень. 3 березня антимонопольний комітет зобов'язаний публікувати рішення. Як вірно зазначила Марія, вже ця ініціатива, вона була реалізована раніше від того, як набрав чинності закон, почались публікуватись рішення. Це витяги з закону, 10 днів, 30 днів, і обов'язково має враховуватися вимоги щодо конфіденційності інформації, які в 22.1 закону про захист антимонопольний комітет України. Не маючи ніякого злісного наміру, заходимо на сторінку антимонопольного комітету. Перша сторінка, 2015 рік, архів рішень антимонопольного комітету. Ну і йде рішення 671-Р. Тобто, питання в тому, що якщо ми говоримо про публікацію рішень всіх, значить, має бути публікація рішень всіх. Можливо, це якесь рішення, я не знаю, чому його тут немає. Може, це питання в тому, що Вікторія Пташник казала, що недосконало функціонує сама система цього пошуку, так? Але, можливо, для когось це рішення дуже важливе. Можливо, це рішення про схожі дії на ринку по частині 3 статті 6, де чудова доказова база. Тобто це питання до комітету, що, звичайно, хочеться бачити всі рішення. Також це зміст і наповнення рішень. Тут хочеться звернутися до бізнесу, що всі ми хочемо бачити класну правозастосовну практику. Хочемо знати, а як комітет себе повів в тій чи іншій справі. Але що ми робимо самі?
ми закриваємо по максимуму інформацію, не даємо її публікувати комітету. Тобто тут має бути вже такий якби підвищення рівня власної свідомості. Критично підходити до того, що дійсно ви вважаєте закриту інформацію, ну не можете ви розкрити це, а що можна показати. І тут, звичайно, є і має бути діалог з антимонопольним комітетом, що і антимонопольне має мати волю свою, так, що деяку інформацію все-таки, ну, вибачте, ну, вона ну, не є тією інформацією з обмеженим доступом, і ваші докази не є і аргументи належними. Тобто ми її будемо розкривати. А далі по рекомендаційних роз'ясненнях. Да, звичайно, ми вже сказали, що була перша, друга редакція. А ось перед тим, як ще вони розроблялися, ці рекомендаційні роз'яснення, Юрій Терентьєв зазначив, що раніше було інструктивний лист, але те, що ми робимо зараз, буде доступно всім. Да? Ну, от також далеко не треба ходити. Два рішення по зловживанню монопольним домінуючим становищем. Перше рішення – це 18 мільйонів гривень штрафу, інше – 44 мільйони гривень штрафу. Ну, «Газпром» тут не чіпаємо, там 85, але для чого показані ці рішення? Зверніть увагу, що в одному рішенні є витяг, так, в якому чітко зазначено, що як комітет розраховував штраф. Тобто є посилання на відповідні пункти рекомендаційних роз'яснень. Вказано, що не перевищило там базовий розмір штрафу відповідно 2/3 допустимого. І вказано, які обставини були враховані антимонопольним комітетом і як вони відобразилися у зменшенні чи там збільшенні розміру штрафу. І наступне, буквально через 4 місяці рішення, в якому немає ні слова про рекомендаційні роз'яснення. Рішення також про зловживання монопольним становищем. Є оцінка обставин, які врахувалися під час визначення розміру штрафу, але не зазначено, не яким чином вони відобразилися в цьому розмірі штрафу. Тобто отакий от дисонанс, тобто також йде мова про прозорість, то ми прозорі для всіх, чи які тоді причини, чого в одному рішенні є такий, да, от, якби карта, як антимонопольний комітет визначив цей розмір штрафу, а в іншому немає. Ну, також, звичайно, хотілося б сказати, підняти таке питання, чи є ці рекомендаційні роз'яснення комітету обов'язковими, якщо ну, для суду, да, під час перегляду. Відповідь – ні, тому що це рекомендаційний характер мають ці роз'яснення, і він фактично також залишається тим самим внутрішнім документом, допоки він не стане офіційним нормативно-правовим актом. Хочу тут привести цитату, хай не образяться на мене працівники антимонопольного, мої колеги в минулому, але от недавно буквально судове засідання, і це справа про зловживання монопольним домінуючим становищем, про суттєвий розмір штрафу, і на питання, як ви розраховували штраф, тому що є же ж рекомендаційні роз'яснення, які там на всіх зустрічах говорите, що вони обов'язкові, що антимонопольний комітет прозорий. Ну і цитата, що рекомендаційні роз'яснення є лише внутрішнім документом комітету. У нас є стаття 52, штраф відповідає положенням цієї статті. Тобто я цитую, тому що я була на цьому засіданні, така відповідь працівника антимонопольного комітету, який представляє орган. Тому тут також питання, я не звертаю зараз до антимонопольного питання, просто озвучую ті проблеми, які є на даний момент. І останній такий блок, який би хотілося висвітлити, це перегляд розміру штрафів. От чому така картинка? Тому що наразі це є біг по колу. Далі поясню. Як зараз працює ця система? Якщо антимонопольний комітет приймає рішення, в ньому буде, як правило, два такі пункти резолютивної частини. Перше – це визнати факт порушення, і друге – ну, застосувати штраф. Що може зробити суб'єкт господарювання? Звернутися до суду. Так? Суд зараз може визнати рішення комітету недійсним в частині штрафу. Це відома справа, наприклад, про меблевий картель, де на стадії апеляції апеляційна колегія суддів скасувала рішення антимонопольного комітету в частині розміру штрафу. Що може далі антимонопольний комітет зробити? Ініціювати перегляд цього розміру штрафу. Якщо цей розмір штрафу, наприклад, не влаштовує суб'єкт господарювання, це є нове рішення антимонопольного комітету, ви можете знову піти в суд. Тобто біг по колу. Стаття 255 Угоди про асоціацію передбачає таке положення,
що кожна сторона, тобто і Україна, має забезпечити, щоб суд або інша незалежна установа, визначена законодавством, встановлює або на вимогу особи переглядає будь-які такі санкції чи зобов'язання. Сьогодні багато говорилося про реформи, які вже почалися, про здобутки, але ніхто не сказав чомусь про проєкт закону 2431, в якому передбачено два важливих положення. По-перше, це фіксація, що антимонопольний комітет розраховує штрафи на основі методики, саме яка буде офіційним нормативно-правовим актом, і повний перегляд судами штрафів та зобов'язань, що означає також і право суду змінити такий штраф. Цей підхід є в ЄС, тобто це застосовується практика, що суд може скасувати, змінити, навіть збільшити розмір штрафу, який застосований комісією. Тобто це є поняття слово «перегляд», повний судовий перегляд. Що у нас відбувається з цим законопроектом 2431? В першому читанні його взяли за основу. А в другому читанні виявилась проблема, те, що проблема в судовому перегляді. Були багато дискусій, от 1 червня 2016 року профільний комітет вирішив, що можна, в принципі, жити далі без цього судового перегляду. Є позиція офіційна з антимонопольного комітету, який також не підтримує цю ідею, що треба судам надати такі повноваження, а також і змінювати розмір штрафу. Є тут аргументи, що запровадження зазначеної норми призведе до навмисного затягування виконання рішень. Ну, затягнути рішення можна і зараз, і без цієї норми. Всі юристи знають. І є позиція суду. Щоб ви не читали багато, суд говорить, що, ну, ви знаєте, нам і так, якби ми не, ну, і нам вистачає того. В принципі, ми можемо не переглядати. Тобто, риторичне питання, а чому суд має, в принципі, якось там вирішувати, що йому, ну, який суддя скаже, да, я хочу ще зараз, знаєте, розглядати справи, щоб ще змінювати рішення в частині штрафу. Тобто тут залишаються такі риторичні, мабуть, запитання. Моє риторичне запитання, у чому реформа? Ну, по суті, у нас залишається те саме, тобто у нас знову рішення штраф, далі рішення суд може скасувати в частині, знову перегляд антимонопольним, знову суд, ну і так до безкінечності. Ну, тому я для себе так відповіла на запитання, що перегляд розміру штрафів у нас такі не просто біг по колу, а це є біг по колу. Ну і от такий останній блок, це те, що спікери, деякі вже звертали увагу на ті питання, які не охоплюються угодою про асоціацію, але без них фактично ця антимонопольна реформа не відбудеться. Звичайно, не буду повторюватися процесуальна частина реформування, це роз'яснення по вертикальним угодам, а от закон про захист від недобросовісної конкуренції. Половина норм, які зараз в цьому законі, вони не застосовуються, у тому числі через дефектне формулювання норм цих. Так? Наприклад, це неправомірне використання комерційної таємниці, бойкот. Можливо, треба подумати, що якісь норми взагалі треба виключити, а якісь допрацювати, щоб вони запрацювали на повну силу. Далі Юрій Терентьєв сьогодні проговорив, що 98% справ у сфері захисту від недобросовісної конкуренції складає саме поширення інформації, що вводить в оману. Так от, за 2008, за 6 чи скільки років вже застосування цієї норми, немає жодного роз'яснення антимонопольного комітету до своїх підходів під час оцінки цих дій. Тобто всі ми, до речі, штрафи, да, от останній штраф знову 2015 рік за поширення інформації, що вводить в оману, складає 15 мільйонів гривень. Тобто, вочевидь, ринок очікує отримати роз'яснення антимонопольного комітету, що він розуміє, наприклад, під поняттям неточна, неповна, неправдива інформація. Тобто це є якби очікування ринку. І також така сіра зона в роботі антимонопольного комітету, яка теж хотілося б її розвитку, це врегулювання порядку роботи із погодженням правил професійної етики. Зараз це значний тренд на ринку. Багато суб'єктів господарювання усвідомлюють необхідність, да, виходу вже на такий саморегулювний рівень. І тому зараз в антимонопольний комітет, коли йдеш із такою заявою про затвердження правил професійної етики, ти йдеш в сіру зону, тому що немає
процедури абсолютно, немає строків, тобто ти можеш отримати через півроку відповідь щодо того, як проаналізували цей кодекс, окей він чи не окей. Можеш через місяць, тобто також оце би хотілося звернути увагу Антимонопольного комітету, також і на цю сферу, яка дуже-дуже важлива зараз. В мене все, дякую за увагу.